Немає можливості поки що розраховуватися онлайн в одеських електробусах. Причина банальна – машини досі не вийшли на маршрут. Нагадаю, 10 вересня керівництво міста пообіцяло, що відремонтовані Шкоди зв'яжуть вулицю Балківську із залізничним вокзалом найближчим часом. Місяць минув, а той самий найближчий час не настав. За інформацією наших колег, машини ще не пройшли сертифікацію. За невтішними прогнозами, електробуси вийдуть на лінію не раніше кінця 2021 року. Загалом їх наявно Одеськ-Міськелектротрансу – 3. Щодо закупівлі нових низькопольних електробусів, то комунальне підприємство так і не змогло провести тендер на 69 мільйонів гривень, хоча оголошувало його в травні та липні 2021 року. Новий, у найкращому випадку, відбудеться в майбутньому році. Кошти, які раніше планували витратити на автобуси – кредитні. Їх виділили 3 державні фінустанови – Ощадбанк, Укрстімбанк та Укргазбанк. Однак на останній сесії міськради гроші перекинули управлінню КАП будівництва.